Підприємство з виготовлення брикетів облаштовують в селищі Добровеличківка, що на Кіровоградщині. Їх використовуватимуть для опалення громади замість вугілля. Потреба в тому, що в нас зараз проблема з вуглем, з дровами, з усім. І ми вирішили забезпечити себе ось таким чином. Брикети виготовлятимуть із соломи. Нині звозять копиці сіна. Вироблення брикетів потребує спеціального обладнання. На нього витратили 1 мільйон гривень. Нині встановлюють систему. Процес починається з чекарні. Подається ось сюди тюб соломи. Це січається на мілку фракцію. Подається далі на циклон, з циклона на калібратор. Попадає в бункер це все суміш. І подається на сам прес. І от оцей прес основну частину роботи робить. Звідти виходить брикет. Нове підприємство дозволить втричі заощадити кошти місцевого бюджету. Брикетами планують опалювати комунальні заклади та об'єкти соціальної сфери. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.